Карантин рятує. Поступове зростання курсу долара – прогнозований сезонний стрибок. Але незабаром гривня почне міцнішити. Такий прогноз дають економісти. Спеціалісти пояснюють, що через коронавірус уперше за багато років Україна має позитивний баланс. Імпорт незначно перевищує експорт. Саме тому в резервах НБУ зараз рекордні 29 мільярдів доларів. Усе це повинно втримати гривню. Резервов более чем. Национальный банк, начиная с середины июля, только покупал доллары, а вот вчера вышел на рынок и продал их по курсу 28,10. Исходя из этого, нет никаких предпосылок к тому, чтобы курс гривни снижался. Есть определенная заинтересованность правительства в девальвации, но я думаю, что серьезной девальвации не будет. Тот курс, который есть сейчас 28, скорее всего, он останется на несколько дней. А дальнейшая тенденция это на ближайший месяц-два – это укрепление гривни. Закриті кордони і обмеження на міжнародних ринках призвели до накопичення доларів усередині країни. Той, хто раніше витрачав їх на подорожі чи закупівлю товарів і послуг, став витрачати валюту вдома, каже експерт. Економіст радить населенню не панікувати і скористатись моментом найкращого співвідношення між валютами. Якщо є євро, то сейчас очень выгодный курс евро к доллару, там 1 евро стоит доллар 18, то можно часть денег перенести из евро к доллару, потому что курс доллара за последние несколько месяцев достаточно сильно упал по отношению к евро. Если есть какие-то сбережения, можно купить украинские еврооблигации, номинированные, наверное, в долларах. Они наиболее доходные и достаточно ликвидные. Найдієвішим інструментом фінансового захисту експерт називає класичний мультивалютний кошик. Третина у гривні, третина в євро та стільки ж у доларах. Проте панічно шукати валютного укриття не варто. Українські облігації залишаються привабливими для інвесторів, тож необхідний приток валюти буде, запевняє економіст.